Тому вона дуже старовинна, цікава і неймовірно смачна. Все, кисле, квас готовий. Ніби і нічого складного, тут немає ніяких правил. Хочете виноградну, хочете конопляну, яку хочете. Цей раз, тільки сьогодні, тільки зараз, ми нарізаємо цибулю півкільцями. Цибулю, ну ще трошки, буквально от, порахувати до 10. 1, 2. Ну, я думаю, можна. Будь ласка, сірничок, фіолетовий, до речі. Отак береш і ось так дивитесь, чик. Смачно, цікаво. Додамо трошки солі. Сама свинина ніжна, роз така тоненький смак, клас. Треба готувати ці страви вдома, щоб наші традиції продовжувались. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс. І сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю аутентичну українську страву, яку ви, я думаю, знаєте. Вона називається шпундра. Вперше її згадує Іван Котляревський в кінці 18 століття. І він каже: борщ до шпундри з буряками. Це згадувалось в романі «Енеїда». Тому вона дуже старовинна, цікава і неймовірно смачна. У мене, до речі, цікава історія з цією стравою. Це була перша страва на прямому ефірі, яку я готував благодійному, з якої починалось моє оце все дійство, волонтерство. Тому для мене вона важлива, цікава. І я думаю, вам вона також сподобається. Тому з вас, як завжди, невеличкі донат, лайк, коментар, підписка, поширення з друзями для того, щоб цей контент бачили не тільки ми з вами, а й ще хтось. І YouTube рекомендував мій канал. Тому давайте з вас активність, а з мене смакота. Поїхали. Що нам потрібно для цієї смакоти? Я думаю, що склад вас не дуже здивує, але це, звичайно, буряк. Це томати, такі якби пюре томатне. Щось між томатною пастою і томатами пілаті у власному соці. Свиняча лопатка. Цибуля, морква, часник. Далі. Материнка. Де вона? Материнка тут у мене є. Або ще орегано, ви знаєте. Паприка копчена, олія, квас. Я взяв, не буду казати якого бренду, але він якраз не солодкий. Тут головне взяти не солодкий квас. Сіль, цукор, перець. Та й, в принципі, все. Ще лавровий лист ми візьмемо. Щось тут я забув покласти. Що саме цікаве? Ця страва, вона готувалась по класичному рецепту на буряковому квасі. Але я розумію, що кожен з вас цей квас не має в себе вдома. Тому я зробив рецепт більш такий широкий. Але, звичайно, можна приготувати буряковий квас. Взяти воду, покласти туди буряк і залишити в темному місці. Все, воно там перебродить. Зверху зняли цю, що там буде таке збиратися. Все, кисле, квас готовий. Ніби нічого складного, але мені, чесно кажучи, на отакому хлібному смаку от більше смакує, чесно вам скажу. Тому і я з вами ділюсь саме таким рецептом. Давайте з вами почнемо з чого. Як ви знаєте, по обладнанню у нас нема такого, що ми все готуємо в одній якійсь там тарі. Тому ми, звичайно, що будемо обжарювати, то все обсмажувати на сковорідці. І далі будемо тушкувати в такому невеличкому баняку. І почнемо з вами, ми, звичайно, з нарізки м'яса. Беремо ніж українського виробництва і нарізаємо м'ясо. Я пропоную його нарізати ось такими шматками і потім нарубити не мілко, не грубо, ось так. Воно ще розтушиться і щоб було, так знаєте, воно гарненько. Поставили грітися пательню, м'ясо дорізали. Я взяв, до речі, свинячу лопатку. Ви можете взяти будь-яке інше м'ясо, але краще, щоб це була свинина. Ребра, задня частина, не принципово. Те, що вам більше подобається. Вирізку, але вона буде така суховата, як на мене. Тепер, що ми робимо? Додаємо на пательню олію, звичайно, соняшникову. Ви берете також, яка вам більше подобається. Тут немає ніяких правил. Хочете виноградну, хочете конопляну, яку хочете. Перекладаємо на сковорідку. То зараз наша головна задача – це зробити шкоринку. Тобто, щоб відбулася реакція Майяра, взаємодія білків та вуглеводів. І сформувався оцей смак, який потім піде у всю масу. То зараз ми робимо шкоринку. Дивимось. Бачите, така вона ще трошки бліда. Трошки потримаємо.
От. І це м'ясо ми його, грубо кажучи, запечатаємо, щоб всюди була однакова золотиста шкоринка. І пересипемо вже в баняк. Так, бачите, шкоринка золотиста. Можемо перевертати. На цьому етапі можна вже підсолити та додати перцю. Перекладаємо в баняк. Ось так. Жирок той, що залишається, не зливаємо. І тут прямо ми будемо з вами смажити наступні овочі. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо за допомогу зборів коштів на Mitsubishi Pajero Андрію Клюсу та його аудиторії. Дякую Андрію Клюсу та його аудиторії. Нам допоміг Андрій Клюс. Я хочу подякувати Андрію Клюс. Отримали від Андрія Клюс. Хочемо подякувати Андрію Клюсу. Дякуємо Андрію Клюсу. Вітаю, друзі! Давайте вже дозбираємо нарешті на третій монокуляр з тепловізором для 152-ї окремої розвітроти. Зараз збори йдуть чомусь дуже повільно. Залишилось ще 100 тисяч. Тому я спеціально для вас розширив перелік подарунків. За донат від 100 гривень розігруємо одну з цих крутих кулінарних книг від мого підписника, який мені передав. За донат від 200 гривень ось такий цинк від снарядів. За донат від 1000 гривень ось такий чудовий, унікальний тубус від якогось серйозного снаряду. І унікальний лот – це годинник ручної роботи від снайперів, які його нам зробили та передали. Мінімальний лот – 5000 гривень. Хто задонатить більше, той його і забирає. За такі подарунки, я думаю, варто поборотися. Донатьте, скидуйте мені скрін в особисті, я дам вам номерки. Давайте приближати перемогу разом. Слава Україні! Далі. Беремо цибулю. І нарізаємо її, як ви думаєте, як? Ану, ваші там пропозиції, побажання. Цей раз, тільки сьогодні, тільки зараз, ми нарізаємо цибулю півкільцями. Тому що я хочу, щоб вся нарізка була однакова. І плюс, знаєте, має такий фідбек назад, в дитинство, коли я з мамою завжди там смажив свинину, цибулька, все. Більше там нічого не треба, дуже смачно, і оце щось мені воно навіяло, і тому ми так само будемо робити. Тому беремо цибулю і нарізаємо ось такими, бачите? Далі, тут уже ми з вами перевернули і далі пішли. Ось так. Далі розігріваємо сковорідку, додаємо ще трошки олії і починаємо обсмажувати цибулю. Ну ще трошки, буквально от, порахувати до 10. 1, 2. Ну, я думаю, можна. Перекладаємо сюди і смажимо. Перемішали. І залишаємо. Для того, щоб воно обсмажилось, а ми зараз переходимо до моркви. Беремо моркву, розрізаємо її навпіл і потім нарізаємо її ось такими скибочками, бачите, такої товщини. І так робимо цілим шматочком. Потім перевертаємо так, якщо нам не зручно, і продовжуємо нарізати. І далі ось такою соломкою. І всі інші шматочки нарізаємо так само. Після того, як цибулька зазолотилась, також її підсолюємо. Далі додаємо сюди так само перчику і перекладуємо до м'яса. Продовжуємо. Сковорідка нагріта. Додаємо так само олію і перекладуємо сюди вже моркву. Смажуємо до золотистої шкоринки. По часничку все просто. Беремо зубчик, беремо ніж. Ось так вдарили, роздавили і рубанули ось так. Максимально дрібно, як у вас вийде. Все. Більше тут думати немає що. І перекладуємо так само туди, до моркви.
додаємо чесничок, коли морква трошки вона сіла, як бачите, так? Волога випарилась, почала потрошку карамелізуватися. І в цілому нам більше тут нічого і не потрібно, тільки додати, як завжди, солі до кожного компонента і перцю. Все. І можемо так само переміщати моркву до інших компонентів. Якщо ви хочете, щоб ваші руки не були червоні, я вам раджу надіти рукавицю хоча б одну. Беремо бурячок і нарізаємо так само його слайсами спочатку. Ось так, раз, і пішли. Ось ось такими слайсами. Така товщина буде добра. Якщо вам вже різати незручно, так само перевертаємо, кладемо ось так. Нарізаємо далі вже ось так. Далі продовжуємо також соломкою. Бачите, ось такою. Як на мене, це сама класна текстура буряку, тому що залишається така, знаєте, альдентість. Воно не перетворюється повністю в кашу і приємно їсти. Друзі, а зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися, а також написати коментар з 8 слів. Все це для просування мого каналу та українського ютубу. Дякую. Залишилося обсмажити бурячок і вже ставити, щоб воно все тушкувалося. Додаємо олію і перекладуємо сюди обережно. Прийшлось, друзі, розділити на дві сковорідки бурячок, тому що, ну, такий випадок, що не вліз, як то кажуть. Нам що тут треба зробити? Нам не треба його прям до готовності готувати, нам треба тільки його обсмажити на високій температурі, дати шкоринку. Все. Далі ми підсолюємо. Так само тут і тут. Додаємо сюди також перець. Все. І так само перегружаємо, перемішуємо і переміщаємо сюди. Наступний етап, як знаєте, ми з вами прогріваємо томатну пасту, але в мене тут не томатна паста, це помідори пасата, грубо кажучи, просто перетерті помідори. Але я хочу їх трошки прогріти, з'єднати вже з іншими смаковими компонентами і вже тоді точно будемо запікати, верніше тушити. І так, перекладуємо сюди, перемішуємо. Бачите, воно так стягується, волога лишня виходить, смак концентрується. Сюди ми додамо з вами що? Додамо сушені трави. Це орегано або материнка. Додаємо сюди обов'язково копчену паприку. Без неї ніяк. Так. Далі. Сушений чесник. Він підсилить смак. Підсилить. Додамо сюди його. Ну і, звичайно, сіль та перець. Цукор ми додамо з вами вже по смаку в кінці. Перемішуємо. Бачите, яке воно стає густе, класне, насичене. Те, що треба. Пересипаємо цю насичену томатну таку пасту до маси основної. Дальємо трошки квасу сюди, щоб змити всі оці залишки, які смачненькі тут залишились. Так, змиваємо. І зливаємо сюди. І заливаємо квасом. Перемішуємо. Бачите, квасу стільки, щоб просто покрити всю масу. Далі ви завжди, друзі, кажете, що там, якщо немає пальника, що робити, як його цей лавровий лист прогріти. Будь ласка, сірничок,
фіолетовий, до речі. Отак береш, берете всі отак сірничка і ось так дивитесь, чик. Все, от вам треба тільки його прогріти, розумієте? Не треба його спалювати. І переміщаємо сюди. Далі накриваємо кришкою. Скидаємо на такий невеличкий, нижче середнього вогонь і залишаємо на годинку. Перемішуємо періодично. Дивимося, якщо треба додати водички, доливаємо. І готуємо до такого смачного, насиченого смаку. Друзі, нагадую, що я ділюсь з вами доступом до своєї крутої кулінарної бібліотеки, яку я збирав більше 10 років. Там топові книжки відомих топових шефів. І Нома, і Eleven Medicine Park, і La Russe Gastronomique – це сама крута кулінарна енциклопедія, яка була написана під патронажем Жоеля Робішона, топового шефа французького. Тому пише мені в Instagram в особисті «хочу», і я відкрию вам доступ до своєї бібліотеки. Розвиваємось та стаємо кращі разом. Так, друзі, як бачите, ось така консистенція вийшла. У нас воно тушилося півтори години. Тобто не годину, а півтори. Зараз нам треба з вами спробувати по смаку, що нам каже смак. Можливо, щось додати. Щось відняти вже не вийде, тільки додати. Давайте спробуємо. Угу. Смачно, цікаво. Додамо трошки солі. Не вистачає мені. Так. Перемішуємо. І будемо подавати. М'ясо гарненько розтушилося. Віддало весь смак, овочі, все з'єдналося. І треба швидше вже його подавати. Подаємо. Ось така смакота. Також, звичайно, хочеться зробити ще смачніше. Я завжди шпундру подаю зі сметаною, тому давайте так і зробимо. Ви, звичайно, на свій смак можете не додавати, куштувати так, це також дуже смачно. Але, як на мене, зі сметанкою набагато краще. Тому ось так ложечку кладемо сюди. Брутально. Плюс у мене є отакі гарненькі віточки петрушки та кропу. І я думаю, чому би ними і не прикрасити. Ось так. Гарненько. Кладемо. Є. І зверху, от щоб уже закінчити цю композицію, я би дав ще щіпку такого кольору. Є. Будь ласка, шпундра у всій красі. Смак насичений, такий ніжний, трошки копчений. Сама свинина ніжна, така тоненький смак, клас. Дуже смачно, раджу вам обов'язково приготувати. Обов'язково приготуйте цю страву, я впевнений, вона вам сподобається. Це наша спадщина, наша культура, і треба готувати ці страви вдома, щоб наші традиції продовжувались. Тому всіх вас прошу, кожен хоча б один раз приготувати, написати, як вам. В коментарях, звичайно, написати взагалі в цілому, як відео. Сподобалось, не сподобалось, як страва, чули про неї, не чули. Що б хотіли, щоб я приготував в наступних відео. Звичайно, задонатити бодай 10 гривень для того, щоб пришвидшити нашу перемогу. Ось тут виб'ють відео, знімаю їх для вас, подивіться. Ну і тепер уже точно буду з вами прощатися. Всіх обіймаю, цілую прямо в душу, ваш шеф. Па-па.